Вогнеборці села Верхнє Водяне отримали сучасне та необхідне пожежне обладнання, яке дасть змогу ефективніше діяти у надзвичайних ситуаціях. Вони отримали його завдяки участі громади у проєкті «USAID Говерла». 19 липня 2022 році під час прес-конференції проєкту від USAID «Підвищення ефективності роботи та підзвітності органів місцевого самоврядування» було оголошено результати конкурсу відбору громад, і по результатах відбору наша громада увійшла в десятку партнерів, громад-партнерок для участі у проєкті. Протягом року триває наш співпраця нашої громади із проєктором USAID Говерла. Мотопомпа, гідравлічний розтискач та гідравлічні ножиці – все це отримали надзвичайники пожежно-рятувальної команди. Це наша бойова машина марки ZIL-131, яку ми використовуємо в щоденному використанні для викликів як пожеж, стихійних лих, автопригод і так далі, тому подібне. За допомогою, одноразової допомоги від проєкту Говерла USAID-а, ми б хотіли вам показати зараз обладнання, яке ми дістали, яке ми використовуємо як для заправки машини, це є плаваюча мотопомпа. Плаваюча мотопомпа у нас використовується як для заправки пожежного автомобіля, так, якщо є поблизу водоймище, де можна заправитись водою, то ми її використовуємо як для заправки, так і для гасіння. Нещодавно пожежники проходили навчання, де їм продемонстрували використання нової пожежної техніки. І вже зараз вогнеборці активно використовують обладнання при виконанні службових обов'язків. Гідравлічні ножиці використовуються за допомогою 28 амперової батарейки, включається на розтискання, так само ми вжимаємо, тобто, або кришу зрізати з машини, або деблокувати дещо, так же само. Також у рамках участі у проєкті USAID Говерла працівники Великобичківського комунального підприємства, яке займається ліквідацією наслідків стихійних лих, отримали необхідну техніку, яка забезпечить результативну боротьбу з різними видами екстремальних явищ природи. Дякуючи проєкту USAID Говерла, було нам передано трактор GCB-3X, дана модель, яка допомагає нам ліквідувати наслідки на початку їх утворення. Розчищення ярків, усунення таких силових потоків, які утворилися. Отримана допомога саме зараз у важкий для України час вкрай необхідна, адже тепер надзвичайники зможуть виконувати свої обов'язки більш професійно.